їда. Полночь ми привезли помощь. Вигружаємо. У такі гуманітарні рейси на рідну Херсонщину Ірина їздить раз на тиждень. З Херсону до Одеси перебралася торік у квітні і одразу долучилася до гурту волонтерів. Після теракту на Каховський ГЕС жінка зосередилася на допомозі рідному регіону. Перші дні були потрібні чоботи. Зараз вони вже ні до чого. Потрібні таблетки для очищення води, сміттєві пакети, щоб розрібати увесь цей бруд, мул, гниль. Найпотрібніші зараз у селах, де зійшла вода, засоби знераження води та гігієнічні товари. Оставте мені горба, можна? Прямо на сьогодні. Прямо на сьогодні гостра потреба респіраторні маски. Там сморід, я проїхалась позавчора особисто. Болото ліпше пахне, ніж там. По-перше, сама каналізація піднялась, плюс все це цвіле, вигниле, плюс дуже багато мертвих комах, тварин. На Херсонщині вже працюють одеські фахівці, які оглядають пошкоджені будинки, фіксують руйнування та втрати. Військова адміністрація обіцяє, Одещина допоможе у відбудові. Волонтери ж збирають засоби захисту та матеріали для відновлення осель, понівечених водою. Будівельні матеріали – це обробка для стін, щоб зняти плісню, а в теплові пушки, щоб присушити. Проте головною проблемою районів, що постраждали від повені, як не парадоксально, є вода. Давайте, давайте, в очередь, давайте, все хочеться. Терористи, які вже залишили людей без електрики, тепер позбавили їх і води. Погодилася безлімітна води питною очищувати і розливати бутлі. Ми збираємо у себе бутлі 5, 10, 20 літрів великі і вже набираємо. Проте пляшки – це не вихід. Поки не відновлять роботу свердловин, потрібно доправляти воду спеціальними машинами. І для цього доведеться об'єднатися благодійникам з кількох регіонів. Є де поставити такі великі баки з водою і наповнювати їх. Якщо ближче, з Кривого Рогу підвозити воду, ну, в Кривому Вижані, ну, камон, давайте. Підключайтесь. Хмельницьке ОТГ є вже велика ємність на 20 тонн, туди треба підвести води. Вони самі ту воду будуть обслуговувати. Ще одна проблема – покинуті та безпритульні тварини. Частину з них вивезли до більш безпечних регіонів. Проте чимало лишається вдома, та ще й з приплодом. Востаннє приїхала дуже багато, хто з тварин привів кушенят, цуценят. Потрібно організувати якусь мобільну ветклініку для стерилізації тварин. Ірина каже, один херсонський волонтер нині може щодня годувати до 100 тварин. Спеціально під обстрілами приїздити до селищ, де коти та собаки чекають на повернення своїх господарів. Тут черга стоїть, Зараз буду всі годувати, навіть не переодяглася ще. Ну, поки тихо, буду годувати. Сьогодні отакий поїмо і м'який корм будемо їсти. Так що всі вони вам дуже вдячні, Боже, яке щастя, що в нас є їжа. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.